Недаремно говорять, що будівельники – це особливі люди, яким ми зобов'язані успіхом у великих будівництвах і створенні найрізноманітніших будівельних об'єктів. На Заставнівщині віднедавна до такої когорти відносять і Петра Кінащука, засновника ТОВ «Чернівці Сітібуд». Велику команду «Чернівці Сітібуд» можемо бачити у селі Шубранець, де перекривали покрівлю місцевої школи, спортивної зали та їдальні. Відбувся буревій в зв'язку з тим, що у нас завихрення, як майстри сказали, постійно вітри. Був пошкоджений дах на спортивному залі і столові. Співфінансування з районом і районною радою та місцевим бюджетом ми заключили договір районо з фірмою «Чернівці Сітібуд». Ведуться роботи якісні. Тендер виграний чесно, я думаю, що буде все нормально. Я директор компанії «Чернівці Сітібуд», котра виграла тендер і виконує роботи на даному етапі у селі Шубранець з перекриття даху спортивного залу та їдальні. Як бачите, воно був шквальний вітер, і тут вітри є, роза вітрів, і вона постійно зриває цю сторону даху. Ми вже усилили тут пояс, дали, щоб воно було надійно, приступили декілька днів назад до цієї роботи, плануємо в сжатому часі виконати, бо діти мають десь харчуватися і десь займатися спортом, і щоб якомога швидше це завершити і якісно. У місті Заставна, де на завершальному етапі триває реконструкція міського стадіону. На даному етапі роботи підійшли до кінця, будівля готова до здачі в експлуатацію. Після складання акту про виконання робіт, споруда і сам стадіон буде передано на баланс об'єднаної територіальної громади міста Заставна. Підрядні роботи виконані якісно. Запитань до будівельної бригади взагалі немає. В сроки вклалися 100%, десь корективи внесла погода щодо термінів здачі. На даному етапі будівля готова до здачі в експлуатацію, тому роботи за декілька днів вже будуть зупинені повністю. У відвертій розмові Петро Дмитрович ділиться думками. При веденні будівництва, особливо такого, як у Горішніх Чернівцях, потрібні найкращі фахівці. І що ще не менш важливе, на будь-якому об'єкті бригада будівельників складається з робочих різних спеціальностей. Всі вони працюють пліч-опліч, і якісне виконання робіт кожного залежить від уміння спілкуватися один з одним. Особливість професії будівельника і полягає у тому, що вона передбачає колективну працю, тому колектив – це як сім'я.